Скандали зі землею в Ужгороді, зокрема, і розподіл під забудови, де можна і не можна – проблема не одного дня, а точніше, і не одного року. Чи не на кожній сесії у порядку денному – земельні питання, попри відсутність інвентаризації землі. Депутати їх затверджують більшістю компромісно, мовчки, без усяких скандалів. Хоча можуть посваритися і під час розгляду технічних зауважень. Та все ж таки, іноді таємне стає явним. Прокуратурою області Закарпатської, слідством нашим, спільно з працівниками відділу по боротьбі з корупцією Служби безпеки України в Закарпатській області в результаті кількомісячної роботи викрито групу осіб, серед яких входять також посадну, з числа яких входять і посадовці Ужгородської міської ради. Значить, за фактами вимагання неправомірної винагороди, в тому числі і за сприяння в прийнятті відповідних рішень на сесії Ужгородської міської ради по так званих земельних питаннях. Майже до вечора 25 січня у міській раді Ужгорода тривали обшуки. Працювали працівники СБУ із Закарпаття, навіть з Києва, прокуратури. Уже увечері стали відомі деякі подробиці слідства. А саме хабар вимагав нібито Іштван Цап, перший заступник Ужгородського міського голови. А зловили посередника, який отримав уже другу частину хабара. Попросили хабар за сприяння якраз таки у прийнятті відповідних рішень на сесії земельних питаннях. Подробиці слідства наразі правоохоронці не розголошують. Відомо, що подібні схеми проходили у міській раді не вперше. Співробітники Служби безпеки України спільно з прокуратурою викрили посадовців Ужгородської міської ради, які вимагали систематично гроші з приватних підприємців за так зване вирішення земельних питань. Правоохоронці встановили, що чиновники через посередника запропонували бізнесмену за 45 тисяч гривень посприяти в купівлі земельної ділянки. А раніше цей підприємець орендував цю землю і мав намір викупити її за ринковою вартістю. А ось те саме кафе, де, судячи з фото, проходило затримання посередника. Удале розміщення прямо навпроти міськради та неподалік ОСБУ Закарпатті. Депутати тут нерідко засідають за філіжанкою кави. Мер Андрієв ситуацію не коментує. Точніше каже, уже нічого не знає. А от сам Іштван Цап перебуває у відрядженні у Києві. Однак уже зранку на офісній сторінці у Фейсбук із приводу ситуації з'являється коментар генпрокурора Юрія Луценка, який повідомляє, Цап подався у біга. Облпрокуратура та управління КСБУ зафіксувало на вимаганні хабаря першого заступника мера Ужгорода Цапа, який вимагав у підприємця 40 тисяч гривень за дозвіл приватизації землі. Посередник, визначений хабарником, сьогодні затриманий при отриманні другого траншу хабаря. Громадянин Цап перебував у цей час в Києві і, дізнавшись про це, подався в біга. Рекомендую йому негайно прибути в прокуратуру з повинною. Можна навіть укласти угоду зі слідством, якщо вказати, кому йшли гроші нагору. За словами прес-секретаря обласної прокуратури, є підозри, що Іштван Цап переховується в Угорщині, про що уже повідомили як на кордонах, так і представникам угорської сторони. Ну а вже зранку з'являється у соцмережі і сам буцімто винуватець земельного скандалу. Постить фото і зустрічі з партнерами з Житомиру і запевняє, нікуди не тікав. Працюємо з нашими житомирськими партнерами по цілому ряду питань. Встановлення в Ужгороді сучасних зупинок, впровадження електронного квитка, придбання багатофункціональної прибиральної техніки. Чую, в Ужгороді вирують пристрасті. Публічно повідомляю те, що розкажу всім бажаючих з правоохоронних органів. Ніяких грошей не брав. Жодних сенсацій. В Києві на нечищеному тротуарі і там таки є, впав телефон. Деякий час зв'язок ускладнений через це. Без сенсацій. Про учасників скандалу, окрім публікації Іштвана Цапа, наразі немає ніякої офіційної інформації. Не повідомляють правоохоронці ім'я чоловіка, що був посередником. Хоча є припущення, що особа таки наближена до комунальної сфери міста. Я від колег, спілкуючись з колегами, також чув їхню думку, що от вони бачили цю людину, що ця людина брала участь там в організації якихось фестивалів, заходів. Повернеться Іштван Цап з відрядження чи ні, та чи винен він, покаже час та розкаже слідство. А тим часом депутати Ужгородської міськради зібралися на сесії, де знову ж таки не виключенням стали земельні питання.